Внаслідок танення снігу в горах та інтенсивних дощів на Закарпатті зберігається небезпека підтоплень. Опади супроводжуються в усіх районах Закарпаття. Рятувальники наразі констатують – ситуація під контролем. За останню добу краяни не зверталися до ДСНС про допомогу від качки води з дворогосподарств. Проте протягом останніх 5 днів в області підтоплення мали місце. З 4 по 6 число нами було відкачено воду з 8 дворогосподарств, а також 6 підвальних приміщень і одного житлового будинку. Постраждали 5 районів Закарпатської області – це Хущина, Ужгородщина, Тячівщина, а також є у нас поодинокі випадки підтоплення на Берегівщині. Там було підтоплене сільськогосподарські угіддя, однак вода вже зійшла самопливом. Синоптики прогнозують найближчим часом рясні дощі, тож підвищена водність буде спостерігатися в річці Латориця у межах міст Мукачево та Чоп. Рятувальники краю знаходяться в режимі підвищеної готовності. За необхідності вийдуть до громадян за викликом, аби відкачати воду. Крім того, в горах передбачають снігопади, тому готові надати допомогу у буксируванні водіям великовагового транспорту на закарпатських автошляхах.